Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як школярі Дніпропетровщини виготовляють міні-роботів. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії керівниця гуртка STEM-лабораторії, вчителька математики ліцею номер 3 Підгороднинської міської ради Дніпропетровської області Лілія Грось. Доброго дня. Учень 5 класу Даніїл Штанько та учень 5 класу Артем Хланта. Вітаю вас. Пані Лілі, розкажіть, будь ласка, як виникла ідея впровадження такого проєкту? Виготовляєте роботи, відкрили гурток. Чому так? Чому так? Ви знаєте, в нас в закладі дуже молодий колектив, які хочуть розвивати свій ліцей. Тому нам наш завуч з навчально-виховної роботи запропонувала взяти участь у конкурсі «Назад у майбутнє. Школа» в 2033 році. Ми, це було в кінці весни минулого року, ми активно висвітлювали свої ідеї, що ми бачимо, як ми розвиваємо наш ліцей. Тому вирішили взяти участь, зробили відео і відправили на конкурс. Ну, ми ж не знали, що ми переможемо, тому літо пройшло спокійно, і тут вже у вересні нам повідомляють, ви виграли STEM-лабораторію. Ось так. Ми були дуже раді, але ми ще не знали, що це, що взагалі буде, що на нас покладається. З чого починати, як це робити. Яка відповідальність, тому потім нас вже зібрали організатори даного проєкту, наші тренери. Дуже велика їм вдячність. Це пані Юлія, пан Микола, які завжди з нами на зв'язку. Тобто, що там нас не зрозуміло, ми завжди можемо з ними зв'язатися, і вони нас консультують. Проходило навчання нас онлайн, потім уже практика була в Києві. Я туди їздила. Навчання було в Києві дуже цікаве, організоване. Ми багато чого дізналися для себе, і потім свої знання привезла я в Підгороднинську громаду, в наш ліцей. І потім вже почали думати, як організувати даний гурток, щоб діткам було цікаво. Ось так все розпочалося в нас. Але ж до цього ви не знали, що таке STEM-лабораторії, що таке роботи. Ви вчитель математики, так? З якими складнощами стикнулися? Що для вас було справжнім викликом, що ви робили? Ну, ви знаєте, так, я вчитель математики, і це моє, знаєте, саме головне. І тут на мене керівник гуртка. Ну, я завжди ставлюсь до чогось нового, з легкістю, я зможу. Тому, знаєте, складнощі, напевно, було лише в тому, вчитися я люблю, а от як організувати діток, щоб всім було цікаво. Тому що на першому етапі в нас був лише один набір, і діток у групі я не могла організувати там 10-20, це було так 4-6, щоб всім було цікаво, тому що кожному хочеться скласти, запрограмувати, взяти його в руки, щось зробити. Ось. А бажаючих багато було, бажаючих так? Нас так, в ліцеї є більше 700 діток, тому я працюю з дітками 5, 6, 7 класи, навіть і 8 входили, але нема часу на всіх. Тому організувала групи невеличкі, щоб було діткам цікаво. Пані Лілі, STEM-лабораторія звучить так, знаєте, не уявляю, що це таке, що в ній є, чим вона оснащена? Ой, в нас є два великих мозабука. Мозабук – це, як знаєте, дуже такий великий телефон. В нас там зараз вчителі географії, фізики, біології дуже цікаво, коли ти можеш отак наяву відкрив серце і дитині показати там кожен клапан, там його, які там всі частиночки, з чого воно складається. Ну, це не тільки про біологію, по кожному предмету дуже багато. І гарно запам'ятовується дітям.
Тому що якщо ми показуємо просто прочитайте в підручнику, це не так цікаво. Так. Коли дитинка його побачив, сама проекспериментує, розверне, переверне, тому це дуже цікаво. Потім у нас ще є 3D-принтер. Але гурток, там у нас інший вчитель викладає, дітки теж Arduino, це теж робототехніка, але трішечки по-іншому направлені, там не Lego, і вони навчаються, потім 3D моделюють роботів, друкують, і теж дуже дітям цікаво, ну там уже 7-8, 9 займаються, старші, да, старші трішечки дітки. Ще в нас є метеостанція. Досліджують так, зміни кліматичні, погоду. Так, ось теж проходив майстер-клас, діткам дуже сподобалося. І різні датчики по біології, тобто дітки можуть і тиск вимірювати, і ще багато чого. Можливо, не кривовий. Розвиватись, так, є куди, прямувати, цікаво є. Даніїл, розкажи, будь ласка, чому ти захотів от брати участь в такому гуртку, ходити на нього, займатись, виготовляти роботів? Ну, мені програмування подобається, тим більше Лего. Лего. Ти вдома займався Лего, і ти дізнався так, що тут Лего, і теж захотів. Артем, а ти? Мені просто сподобалося. Сподобав. Ти десь вже бачив про це, про роботів, як їх виготовляють, що для цього потрібно? Не бачу. А складно було починати? От з чого ти почав і що робив спочатку? Ми спочатку робили машинку, яка їздить по кольору. Не дуже було складно. От програмувати було так. А програмувати вже складніше, так? Складніше. Складніше. Даніл, як називалась ваша команда, в якій ви виготовляли? Божевільні генії. А чому таке назва? В Вайбері було голосування команд і проголосували всі за божевільні генії. Тобто ви самі ідеї, так, для назви кидали і кожен обирав, яка йому до вподоби найбільше, так? Так. От які завдання ви виконували? Що вам потрібно було зробити, щоб от вийшов от ось такий робот, якого ми сьогодні бачимо? Артем. Ми його... Ну, з чим відрізняється це, припустимо, цей предмет від того, що з Лего ти майструєш? Багато чим. Він вміє їздити по кольору, він вміє їздити по програмі запрограмований і вміє ставати при перешкоді. Угу. Тобто різними функціями, так, оснащені, доповнені. Пані Лілія, що потрібно взагалі, які деталі, з чого складається, щоб виготовити такого робота? Саме основне в Lego Spike – це хаб, тому що хаб – це ось цей жовтенький серединка. Да, на нього... Серце, можна сказати, так, робота. Серце, так, да. Наш мотор, саме, знаєте, основний, на який ми загружаємо програмки різні. Відповідно, ще й оснащений робот датчиком відстані, кольору, да, тому що без таких датчиків не буде їздити робот по програмці. А так ми вже як пишемо програмку, ми відповідно використовуємо дані датчики. Даніло, скільки часу знадобилось, щоб виготовити такого робота? Три дні. Три дні і все? І він вже оце скільки функцій може робити? Так. Класно. А складно було тобі з чимось особливо, можливо, там? Програмувати. Саме програмувати, так? Так. Найскладніше було. Оці роботи, як ви бачите їхнє майбутнє? Для чого вони можуть знадобитись? Ну, щоб в конкурсах участвувати. Вигравати так якісь призові місця. Артем, а ти за цими роботами бачиш якесь майбутнє? Так, з ними буде інтересно. Всім. Якусь користь вони можуть нести? Так. Яку? Програми, які десь в нього можуть бути. Вона не на електрики. Вона не шкодить природі. Так. Бо не шкодить природі, вони електричні, так, виходять? Тобто їх ще треба підзаряджати, так, чимось якось? USB. USB, як звичайний телефон, гаджет, так? Так. Так. Пані Лілію, якого віку учні відвідують ваші гуртки і що вони взагалі говорять про ці заняття? У мене з 5 по 7 клас.
це 10-14 років. Ну, діткам дуже подобається, тому що ну, це розвиває багато от, і логіку, і пізнання того ж самого початку програмування, тому що для діток це взагалі, знаєте, ну, не всі цим користуються, не всі це бачать, а в нашому ліцеї це можливо. І вони, ну, я не заставляю кожного записався, значить ходи. Ні, вони за власним бажанням і дуже хочуть, коли говорю, що щось там не виходить. Чому? Тому це ну, діткам дуже-дуже подобається. Чи безкоштовні ці гуртки? Так, звісно. Абсолютно. В нашому ліцеї для наших учнів, здобувачів освіти, все це безкоштовно. А дівчатка ходять на ваші гуртки і цікавляться виготовленням робота? Так, ще й змагаються з хлопцями, щоб перемогти, щоб швидше зібрати. От сьогодні ви в нашу студію ви привезли саме роботів-танцюристів, яких ви виготовили. Чому саме роботи-танцюристи? Чи були, можливо, якісь інші ідеї, пропозиції, можливо, від дітей? Були, звісно, інші ідеї, але ми не до кінця могли там, хотіли машину придумати. Ну, вже її зібрали, можна сказати. Але назву даній машині хлопці не могли там, ну і вся наша група придумати. Тому, відповідно, вирішили, щоб якось було весело, підняти настрій, зробили таких роботів-танцюристів, задали їм рухи. Тим паче, в нас не дуже багато було часу. Угу. Тому що, звісно, нас попередили за 2 тижні до конкурсу, але гурток треба продовжувати. Я не могла поставити роботів, і дивіться, вони в мене 2 тижні стоять. Так, тому так. В нас такі і багато ж охочих було, так? Да. А деталей ну, всього да, на да. 2 роботи. Да. Артема, Даніле, покажіть нам, будь ласка, що вміють ці роботи на вашій панелі, на що вони здатні. Ось тут можете вийти. Беріть роботи. Це вмикається, так він? Перша програма, він буде танцювати. Вже танцювати, так? Вони ще й підсвічуються, так? Там якісь світлові датчики є. Так, це вони відтанцювали вже. Ага, а ще що вміють? Ще вміють їздити по кольору. По кольору? Так. Їздити по кольору. Продемонструйте, будь ласка. Ага, по колу. А швидкість їхню якось можна регулювати, так. Щоб вони або швидше, або повільніше? Так, це також при програмуванні, так? Так, все налаштовується. Ось так, зустрілись роботи. Якщо це роботи-танцюристи, то певно ще їм би не завадила якась музика, так, супроводжуюча. Так. Можна додавати туди якось, встановлювати можна, ще? Можна, але звуки подаються з ноутбуку. Угу. Тобто, якщо 2, то це треба окремо на ноутбуки. Ми ж на відео все змайстрували, так. Підставили пісню «Монатіка», тому там було так більш драйвово, ніж ага. Зараз показати. Ага, зрозуміли. Так. Так. Вони тепер можуть їздити безкінечно, так. Поки ви їх не зупините, так? Так, так. Тоді зупиняйте, будь ласочка. Наступно. Ще є якісь програми, так? Так, ще є. Ще можна зупинитися на кольорі. Зупинитись на кольорі, так? Так, так. Тобто він до білого доїхав, так, я розумію? До чорної полосочки. До чорної полоски. Так. Ага. І зупинився. А цей навколо своєї осі, так? Ага.
Так? Це всі програми? Так, ні. Ні? Ще є? Показуйте. Останню, четверту, хлопці, покажіть. Ви четверту? Перевернувся трошечки, аварія в нас. Буває. Так. Що він має зробити, скажи? Він має коли предмет перед ним, так перепона якась, він має зупинитись, тобто реагує на певний блок попереду. Ага, зрозуміли. Дякуємо, хлопчики, сідайте. Вимикайте, щоб не розряджалися. Дякую. Артем, Даніїл, от ви в майбутньому якось бачите своє майбутнє, пов'язане саме з робототехнікою, так, з цим процесом? Як саме? Що ви хочете робити? Ми збудуємо робот, який буде здоровий. Угу, більший, так. Більший. І там будуть внутрі, типа, дома. Будинок? Да. Артема, в тебе які є плани, мрії? Не знаю навіть. Ну, ти б хотів продовжувати займатися робототехнікою? Так, хотів би. Як ти думаєш, це може якийсь ще прибуток приносити, якщо розробляти такі роботи? Так, може приносити. За скільки можна такого робота продати? 30-40 тисяч. Так. Пані Лілія, а скільки нас насправді коштує комплект, от, щоб змастерувати цього робота? Ну, повністю комплект десь до 40 тисяч він так і коштує. Отак, отак. Так, а якщо його ще виготовити, то маємо робити націнку, щоб заробити на цьому. Звісно. Пані Лілія, як та в чому знання з робототехніки може, на вашу думку, допомогти підростаючому поколінню? Ой, ви знаєте, робототехніка дуже цікава наука. Вона поєднує тут і математику, і фізику, логіку, мислення. Ну, тобто дитина розвивається з усіх сторін. Тому навіть якщо прийшли просто на гурток, то там можна підтягнути будь-який предмет. Надалі, що плануєте з цим всім робити? Ну, надалі не зупинятись, так точно. Хочемо розвиватися, перемагати. Так, хлопці? Так. І, ну, щоб дійсно було всім цікаво діткам, да? І виховувати наше підростаюче покоління, адже робототехніка – це така, знаєте, престижна дуже. Зараз, я знаю точно, в Європі дуже багато. Саме основний предмет я навіть читала за кордоном, в Європі – робототехніка, де дітки майструють, і таким чином можна якось допомагати людству. Ось так. Так. Дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про те, як школярі Дніпропетровщини виготовляють міні-роботів. В гостях нашої студії були керівниця гуртка STEM-лабораторії, вчитель математики ліцею номер 3 Підгородненської міської ради Дніпропетровської області Лілія Грось та учні 5 класу Даніїл Штанько і Артем Хланта. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.